Курсне зміцнення котрий день поспіль в обмінниках сильніше гривня. Сьогодні за долар просили вже 27 гривень 88 копійок. Чи подешевше пальне та імпортні товари, і як новину сприйняли економісти, їхні прогнози чув Олександр Васильченко. Мінус 11 копійок за добу. Курс долара падає вже котрий день поспіль. На початку року за зелений просили майже 28,5 гривень. Сьогодні ж в обмінниках цифри для пересічного українця набагато привабливіші – 27,88. Економіка страждає через карантин, та й прогнози поки що не втішні. Тож, чому зміцнюється наша гривня? Економісти кажуть, надто радіти не варто. Просто уряд активно продає іноземцям державні цінні папери. Ті, аби купити їх, збувають валюту. Тож, долара в країні забагато. От і курс зеленого не встояв. Продають свої долари, купляють гривню. І цю гривню вкладають в українські державні облігації, гривневі. Тобто, власне, оцей обсяг доларів, який продається на ринку для того, щоб створити необхідний пул для закупки держоблігацій, він якраз і тисне на той валютний ринок, який, власне, і сьогодні укріпився. Доклали руку до зміцнення гривні й експортери. На міжнародних ринках неабиякі ціни на наші товари. Це стосується як руди і металів, так і продуктів сільського господарства, ціни зашкалюють. Як результат, більше експортної виручки може заходити в країну. Тож, принаймні до літа курс нашої валюти буде зміцнюватися, прогнозують фахівці. Гривня може укріпитися, якщо Національний банк не буде стримувати цього укріплення, приблизно там до 27 дуже легко. Друге півріччя буде вже більш складним для гривні, там багато інших факторів почне працювати. І в другому півріччі ми чекаємо, що гривня буде повертатися десь до відмітки 28. Цього року Україна має повернути Міжнародному валютному фонду понад 1,5 мільярда доларів, а в бюджеті поки що величезна діра. І без нових запозичень покрити видатки на зарплати та пенсії вдасться навряд чи. Усе це тиснутиме на курс, тож гривня, ймовірно, невдовзі знову покотиться донизу. А отже, ані суттєвого подешевшення пального, ані імпортних товарів чекати не варто. Я думаю, що в найближчий час ми вже побачимо повертання гривні до тих цифр, які були, власне, ще десь на протязі там 1,5-2 тижні тому. А ЗМІ опублікували прогнози Мінфіну на найближчі 4 роки. За оптимістичним сценарієм, курс долара поступово зросте до 29 гривень. А от якщо ситуація в економіці загостриться, може підскочити і майже до 30. Олександр Васильченко, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер».